Наступний гість діалогу, дякуючи нашій Україні, зробив хорошу кар'єру в органах місцевого самоврядування і сьогодні за партійними списками знову став депутатом Луцької міської ради. І затвердження місцевих експертів незабаром знову може повернутися в керівне крісло Луцької міської ради. Отже, гостем нашої студії є заступник, перший заступник голови правління Луцького пивозаводу Анатолій Пархомюк. Добрий вечір. Добрий вечір. Озвучте, будь ласка, вашу версію перспективи розвитку партії «Наша Україна». Адже буквально за 5 років ваша партія була на вершині успіху, а сьогодні, м'яко кажучи, рейтинги далеко не такі, як би хотілося. Так, звичайно, сьогоднішній стан речей в партії потребують корінних змін, оскільки будемо вважати, що довіра до членів партії, не кажу до самої партії, тому що ідеологічно партія побудована досить таки виважено, і ті ідеї і програмні засади, які на сьогодні декларуються нашою політичною силою, вони підтримуються і мають суспільний резонанс. Але, на жаль, так сталося, я думаю, що це доля багатьох політичних сил в Україні, і не тільки в Україні, а взагалі, якщо з точки зору розвитку демократичного суспільства дивитися на цей процес, то він закономірний, коли політична сила в державі, будемо говорити, такого транзитного періоду, як на сьогодні є Україна, вона буває на піку своїх досягнень і буває внизу, на рівні того, що ці досягнення десь знівельовуються. Тут, можливо, треба дивитися на процеси з точки зору, хто цими процесами управляв і де зараз ті люди, які управляли цими процесами. Я хочу сказати про те, що так, як і в кожній політичній силі в нашій Україні, було багато людей, які пробували визначати її програму, визначати її напрямок діяльності, але на сьогодні вони просто відійшли і дуже далеко відійшли від тієї ідеології, яку сповідує наша політична сила. І це говорить в першу чергу, що ці люди переслідували свої приватні інтереси. Тобто вони бачили себе в політичній силі для реалізації своїх власних амбіцій. Я, можливо, трішечки не погоджуся з тою першою фразою, яку ви сказали, що завдячуючи партії. Ми цю партію створювали спільно. І, власне, завдячуючи кожній тій людині, яка працювала в цій партії, ми змогли досягнути такого успіху. Ви 4 роки працювали заступником Богдана Шиби. Якщо говорити об'єктивно, в місті було багато зроблено. Будувалися дороги, ремонтувалися дахи. І ось такий сумний політичний фінал. Чому так сталося? Абсолютно правильно ви замітили, сумний політичний фінал. Тому що, якщо говорити з точки зору посади міського голови, наскільки це є політична посада чи господарська, то я вважаю, що це є в першу чергу господарська посада. Але ми, знову ж таки, знаходимося в такій політичній ситуації, де політика відіграє надзвичайно важливу роль при боротьбі і під час виборчого процесу саме за такі посади. І, на мою думку, першочерговим є те, що, напевно, Богдан Павлович не зміг з точки зору вибору політичної сили, знайти компроміси, знайти домовленості для того, щоб потужна політична сила його підтримувала. І в той спосіб він не отримав тієї кількості голосів, тих самих лучан, наших мешканців, які, в принципі, знаючи про діяльність міського голови, позитивно її оцінюючи, свої голоси віддавали іншій кандидатурі. І це, напевно, першочергова причина. Я, звичайно, ніхто не робив такого глибокого аналізу, з'ясовувати, що якими були інші причини, але от основна причина – це політична. На минулого тижня відбулася чергова сесія Луцької міської ради, і там тривали такі жорсткі баталії навколо прийняття, здавалося б, не особливо важливого для міста документу, а саме називається «Положення про управління освіти». У чому причина дискусії і що нового у цьому документі? Як він вплине на освітній процес міських шкіл? Будь-яка діяльність регламентується відповідними нормативними документами. І положення про управління освіти, воно будується на підставі типового положення, яке затверджено міністерством. Орган місцевого самоврядування на свій розсуд має, в залежності від інфраструктури освітніх закладів, в залежності від кількості учнів, від кількості працівників, може вибудовувати свою систему бачення розвитку освіти і управління цією галуззю.
Власне, попередньо в структурі управління освіти були посади начальника управління, заступника начальника управління, що передбачено типовим положенням. Нова команда управлінців, які сьогодні працюють в виконавчому комітеті Луцької міської ради, прийняли рішення про те, що в управлінні освіти вони розділяють відповідальність не за принципом начальник і його заступник, а розділяють відповідальність і управлінську відповідальність, я маю на увазі, за принципом створення двох структурних підрозділів управління освіти, які будуть займатися кожен своїм напрямком. І це була принципова різниця, яка навколо якої відбувалися різноманітні баталії. Окрім того, ці всі дискусії депутатські були підігріті процесом зміни кадрової політики і зміни кадрів в самому управлінні освіти, оскільки хтось був незадоволений, подавав до суду, стверджував, що начальник управління і міський голова його неправомірно звільнили. Цей процес судовий ще, я так розумію, на сьогодні тягнеться. Але депутати прийняли рішення таке з огляду на те, що вони розділили дії міського голови. Якщо він неправомірно здійснив такі дії, то він має нести відповідальність. А діяльність управління освіти – це інший напрямок, і вони не повинні залежати одне від одного. Тобто від, будемо так говорити, певних конкретних осіб. Ви належите до так званої промерської більшості у міській раді, яка кістяк якої сформований між партією регіонів і блоком Юлії Тимошенко, депутатом, який належить до цих політичних сил. Я думаю, що незабаром до вашої промерської більшості приєднається і депутатська група «Місто майбутнього». Скажіть, після цього сесія буде чіткою, її робота чіткою і злагодженою? Це перше питання. І друге, ви вважаєте природнім це об'єднання депутатів партії регіонів і БЮТ? Ну, не знаю, звідки така інформація. По-перше, офіційного об'єднання і промерської більшості немає. Є ситуативна більшість, в якій ми спільно голосуємо. Якщо говорити про перспективи створення такої промерської більшості, я думаю, що будь-яка перспектива, вона має право на існування. І, напевно, в середовищі тих фракцій, які мають велику кількість депутатів, така робота ведеться. Оскільки наша фракція є досить незначною, то і ви самі розумієте, що згідно регламенту впливи наші є мінімальні. І тому ми не асоціюємо себе із промерською більшістю. Так, ми підтримуємо багато починань міської влади і особисто міського голови, ті, які ми вважаємо, що вони є конструктивними. Ми настроєні на конструктивну роботу, оскільки в політичному перетягуванні ми не маємо на сьогодні достатньої сили і не можемо себе, як кажуть, грати м'язами. Для цього в нас є дві фракції – фракція «Свободи» велика і фракція «Батьківщини». І я думаю, що процеси, які відбуваються в міській раді, вони все-таки будуть торкатися цих двох фракцій для того, щоб створювати, знову ж таки, ще раз наголошую, немає якоїсь формально чи, вірніше, об'єктивно вираженої промерської більшості. Є ситуативні моменти голосування. При спілкуванні з вашими колегами-депутатами я неодноразово чув їхні незадоволені роботи секретаря міської ради Григорія Пустовіта. І більшість депутатів впевнені, що незабаром відбудуться кадрові ротації. Серед претендентів на цю посаду називається і ваше прізвище. Наскільки достовірна ця інформація? Чи проводились такі же певні переговори з тим самим міським головою, який має ініціювати цей процес? Перше від вас чую, що десь розглядається моя кандидатура, але, можливо, це десь навіть ви мені якийсь плюс робите такою інформацією. Що стосується роботи секретаря міської ради, я зрозуміло не можу, будемо прямо говорити, відповідати за його роботу, мало того, аналізувати, чи говорити про те, чи правильно він робить, чи неправильно він робить, це його компетенція. І так, як він робить, ми просто можемо судити за його вчинками, за його результатами цієї роботи. Але є один нюанс, що секретар належить до впливової політичної сили в міській раді. І, власне, ця політична сила визначає на сьогодні в певній частині ту політику, яка ведеться виконавчими органами і радою в цілому. І тому він буде обов'язково дослухатися до своєї політичної сили, хоча, коли ми його обирали, він обіцяв, що він буде старатися однаково відноситися до всіх депутатів, адже його функція – працювати з депутатами. І
коли ми голосували за секретаря Ради, одним із моїх запитань до нього було, як він буде відноситися до тих фракцій або до тих депутатів, які є в меншості, яких є взагалі мало, чи буде давати і захищати інтереси цієї меншості. І після голосування першим кроком, який пізніше секретар Ради усвідомив, що зробили вони цей перший крок неправильно, я маю на увазі політична сила БЮТ, коли проголосували про те, що фракцію можна створювати тільки при наявності трьох і більше членів. Чим зробили, будемо так говорити, медвежу послугу для тих депутатів, які пройшли від малих політичних сил, які не мали можливості створити фракцію. Але, ну, напевно, обдумавши свій крок, на наступній сесії вже за ініціативи партії БЮТ і секретаря Ради було це рішення відмінено і було прийнято інше рішення, яке в регламенті було зафіксовано, що дозволяє ця фракція. Ну, можливо, це такий був піар-хід, але з іншої сторони важливо, що помилка була виправлена. Ну, а як співпрацює міський голова з секретарем Ради, я думаю, що ви це бачите кожного разу, коли в нас відбуваються засідання, де які є проколи і в кого які є недопрацювання. І все-таки це компетенція міського голови приймати рішення, чи міняти йому кандидатуру, чи не міняти. Ви 4 роки працювали заступником міського голови, очолюючи гуманітарний напрямок. Скажіть, що вдалося зробити, чим ви найбільш пишаєтеся? Так, сходу дуже, дуже складно про це говорити, оскільки дуже багато дійсно було напрямків роботи і дуже багато було змін в цих напрямках, і досить таки позитивних. Напевно, першочергово варто відзначити те, що нам вдалося зламати психологію управлінську. І це був той перший крок, який починався в 2006 році. Вже сьогодні ми можемо говорити про там громадські слухання, про громадське оговорення, про залучення громади, і вже багато рішень навіть і не уявляємо собі, як ми можемо приймати без спілкування із тими людьми, на які будуть направлені результати цих рішень, результати діяльності депутатів виконавчого комітету. А в 2006 році було дуже складно переконати чиновників в тому, що вони повинні служити людям. І нам це вдалося. Нам вдалося зробити таку систему управління, вибудувати таку систему управління в Луцькій міській раді, яка сьогодні ставиться в приклад, і вже немає тієї команди, яка починала цю роботу, а ще навіть до сьогодні приїжджають різноманітні групи на семінари, конференції і вручають на рівні міського голови міжнародній організації відповідні сертифікати за оцінку тієї роботи, яка була проведена. І це, напевно, важливо, тому що в розвиток демократії це такий складний шлях і складний процес. І тут повинні його усвідомлювати не тільки ті, які творять цей демократичний процес, а ті, які, на який направлений цей демократичний процес, які послуговуються результатами діяльності. І тут, мені здається, це таке основне досягнення. Я не буду перераховувати тих досягнень, які були і в системі освіти. Нам вдалося за 4 роки дуже серйозно покращити матеріальну базу шкіл, хоча ми завжди нарікаємо, що і батьки гроші збирають, і забезпечують функціонування школи по певних параметрах. Але повірте, за той період було досить таки серйозно залучені капітальні видатки і на ремонт дошкільних установ і шкіл. Нам вперше за 15 років вдалося відновити роботу цілого дитячого закладу номер 39, який був реконструйований, і він запрацював на повну потужність. Це також досить таки важливо, хоча це не вирішило проблему дитячих місць в наших садочках, але частково і потужно ми над цією проблемою працювали. Ну і багато інших напрямків.